У Тернопільському військовому комісаріаті відбувся черговий брифінг обласного військового комісара Володимира Катинського, заступника обласного комісара Олега Денисюка та тимчасово виконуючого обов'язки заступника командира 44-ї окремої артилерійської бригади по роботі з особовим складом Андрія Бойка, розповідає Оксана Павлишин. Військовий комісар Володимир Катинський поінформував присутніх про хід мобілізації в Тернопільській області, зазначивши, що планова мобілізація виконана лише на 35%. Пасуть задніх Бучицький, Монастириський, Заліщицький, Борщівський та Козівський райони, міста Чортків та Кременець. Краща ситуація у Підволочиському, Теребовлянському, Збаразькому та Лановецькому районах. Продовжується відбір бажаючих на військову службу за контрактом. Зараз ми виходимо вже на фінішну пряму, але я сподіваюся, що фінішна пряма буде набагато краще, ніж на сьогоднішній день планове завдання. Також хочу зауважити, що у нас продовжується відбір на військову службу за контрактом. Як і минулі рази, я хочу зауважити, що військовослужбовцям служби за контрактом мають дещо більше грошове забезпечення, мають більше пільг і безпосередньо можуть вибирати собі військову частину туди, куди вони планують служити. В тому числі і в нашу 44-ту окрему артилерійську бригаду. Є досить великий перелік вакантних посад, в тому числі і небойових, такі як пожежники, пожежний взвод, то там іде комплектування. Тому запрошуємо всіх молодих людей і дівчат в тому числі на військову службу за контрактом. Детальніше про переваги контрактної служби розповів заступник обласного комісара Тернопільського обласного військового комісаріату Олег Денисюк. На сьогоднішній день у нас є 324 вакантних посади, і ми ведемо зараз і роз'яснювальну, і агітаційну роботу щодо залучення громадян України віком від 18 до 40 років для укладання контракту служби за контрактом. Запрошуємо як і жінок віком від 18 до 40, так і чоловіків, юнаків, які бажають пов'язати своє життя з службою за контрактом. Також передбачається можливість в подальшому вступу, наприклад, в академію, будучи вже контрактником, вступу в коледжі для здобуття сержантського звання і спеціальності сержанта, а також можливості вступу, будучи контрактником, у вищі військові навчальні заклади, будь-які, без складання іспиту, але з результатами, з копією сертифікату здачі ЗНО. Також запрошуємо юнаків, які закінчили професійно-технічні училища, здобули повну середню освіту, випускників шкіл міста, шкіл області, подавати документи для вступу у вищі військові навчальні заклади. А саме, особисто ми мали розмову, і комісар особисто, з керівником Академії сухопутних військ в місті Львові, де пропонується розмаїття як військових, так і цивільних спеціальностей. Запрошується туди як дівчата, так і хлопці віком від 18 років і до 23. Подача документів продовжена від 12 по 22 серпня. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 44-ї окремої артилерійської бригади по роботі з особовим складом Андрій Бойко ознайомив присутніх з планом святкових заходів до державних свят, що наближається. По-особливому цьогоріч планують відзначити День державного прапора України. В місті Києві будуть представлені прапора багатьох бойових підрозділів, які зараз здійснюють свої бойові завдання в Донецькій, Луганській областях. Так само є прапора і нашої бригади 44-ї. На них в основному люди розписуються, хто з яких областей, якісь пишуть свої побажання, деякі їх використовують як обереги. Розписались хлопці, які виконували свої завдання. В основному це Луганська область. От. І зараз ми плануємо зібрати деяку кількість цих прапорів і відправити в Київ на Хрещатик.